Ми йдемо туди, куди інші не наважуються. Ми дивимося в очі страху, щоб подарувати іншим надію. Тому що, минаючи всі складнощі війни, краще розуміємо ціну життя. Зберігаємо спокій в хаосі і працюємо далі, днями і ночами. Наша ціль – перевага якості над кількістю. Хто ми такі? Ми – воїни України.